На руїни свого будинку Віталій Лебедин із родиною повернувся рівно рік тому, відразу після звільнення руських тишків. Від будинку та господарчих прибудов не залишилося майже нічого. На подвір'ї родина нарахувала сліди від більш ніж двох десятків влучань. Російські снаряди зруйнували геть усе, що наживало кілька поколінь. Повний ремонт був. Потолочки натяжні. Ремонт був, стеля натяжна. ФСБшники приходили у квітні, перевіряли. Сина роздягали, шукали татуювання. Ну і зайшли, говорять. Зайшли і говорять, невже так люди можуть жити? Можуть. Ну і зробили, допомогли, звільнили нас. Від усього звільнили. Освободили від всього. До війни у родини Лебединів було велике господарство – корови, свині. Корів, каже пан Віталій, встигли, щоправда, майже за безцінь віддати перекупникам, а от поросят вбило російським снарядом. Прибігає сусід, говорить, там у тебе хлівець, де поросята були. Немає. Прийшов, а з чотирьох свиней штук 9 вже вийшло. Тут на городі, де собачка зараз, приліт був, метри зо 3 яма. Так я туди поховав. Доглянутий двір та охайна хата перетворилися на купу обгорілого сміття. Аби його вивезти геть, згадує пан Віталій, вантажівка зробила 13 рейсів. Та на подвір'ї і досі лишається розбита цегла, тож доведеться ганяти транспорт ще кілька разів. Та головне, чоловік упевнений, що хату відбудує. Буде кращою, ніж колись. Це моє. Мені батьки залишили. Він 74-го року стояв. Зайдіть всередину, подивіться, що ми вже зробили. Підлогу залили, тут вона була дерев'яна, ми залили підлогу. Стіни побудували, будинок вже горів. Проблема яка? Вапняна цегла, і вона вся павутинням покрилася. Довелося знімати ряди. Зараз хочу армопоїзд залити, буду дах встановлювати. І буду кришу ставити. Тепер справа просувається веселіше, каже господар. Раніше усе доводилося робити вручну або задіювати не дуже потужний генератор. Але днями подвір'я вже під'єднали до електромережі. Представте, тут уявляєте, скільки тут всього. Болгарка. Мені довелося випилювати двері. Або я обладнання вмикаю, воно слабеньке, великих обсягів не тягне. А зараз все. Оце паркеточку купив, туди залізли, переноску кинув, вжух, все йде. Так що нормально, життя налагоджується. Життя налагоджується. Поки що, кажуть в обленерго, в руських тишках увімкнули 150 абонентів. Працювати складно, адже лінії електромережі тут зруйновані майже вщент, десь на 80, десь на всі 100%. Складність полягає в тому, що дуже велика мінна небезпека. Дуже все заросло, потребує час для відчищення траси ЛЕП. Бувають небезпечні ситуації, ті ж самі мінні пелюстка, не розірвавшися снаряди теж. Буває всяке. До роботи ремонтні бригади можуть стати лише після того, як ділянку обстежать сапери та приберуть усі смертельні подарунки від недобрих сусідів. А далі вже енергетики фактично будують наново всі лінії, прокладаючи дроти та встановлюючи нові опори замість подраних та переламаних вибухами. На даний момент ми поміняли півтора кілометра провіда. Наступний місяць теж такі плани. Поміняли 60 опор. На наступний місяць теж такі плани. Кожен день підключаємо 5-10 споживачів. Повертається світло на вулиці, і в село повертаються і люди. І найперше ті, в кого під обстрілами встояв будинок. Так саме встояв, бо цілих будинків у руських тишках майже немає. Відбудова тут тільки розпочинається, але люди не втрачають надії та вперто збирають цеглу, шифер та інші матеріали, аби дати друге життя тому, що залишилося від домівки. Наталія Діденко, Світлана Прокопчук, В'ячеслав Душка. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.